Друзі, мої глядачі, всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую в своє нове відео. Перед тим, як почати відео, завжди вас запрошую підписатись на мій канал. Буду вам дуже вдячна за вашу підписку, також за ваш лайк і, звичайно, за ваші коментарі. Отже, сьогоднішнє відео буду розпочинати, напевно, розбиранням з ялиночки, тому що вона може в нас стояти до 2 лютого. 2 лютого у нас було стрітення, тому багато хто з людей ще тримає декорації до стрітення. Це можуть стояти вони на вулиці, освітлюються, але багато хто знімає вже після свят одразу, тобто довго вже декорації не стоять у людей. Це вже кожен собі вирішує, як він хоче. Тому сьогодні ми знімаємо декорації з ялинки, ялинку саму забираємо і знімаємо освітлення з балкону. Стосовно в кімнатах, у мене є ще гірлянди на вікнах, сьогодні також їх не буду забирати, тому що якщо б я жила сама, я б забирала декорації всі, напевно, в один день, а так як я не сама, у мене є ще дитина, потрібно час приділити дитині, тому я стараюся розподілити собі в якісь різні дні, щоб ось таку роботу виконувати не в один день, а просто розділити в різні дні і потрішки будемо їх знімати, щоб час приділити дитині. Почала розбирати нашу красуню ялиночку. Чесно кажучи, на початку мені дуже не хотілося її розбирати, тому що як мені згадалось, коли я її прикрашала, стільки якось зусиль вложила. Також ніби прикрасили ми за один день цю ялинку, потім на наступний день і ще далі я щось доповнювала, вішала коралі ще ось на ялиночку, ще щось там дочепила. Хотілося мені, щоб вона дуже красиво виглядала, тим більше, що до нас приходили гості на свята і хотілося, звичайно, як то сказати, показати, що все красиво в нас, гарний декор. Тим більше, що ми маємо цей декор, так, не купуємо його спеціально там для гостей і так далі, тому хотілося якось так удекорувати, гарно, щоб гарно виглядало. Але ви знаєте, коли я її вже почала розбирати, то зрозуміла, що я її все-таки не хочу, тому що стільки пилу збирається, і ви бачили в попередньому відео, що дуже багато пилу було під самим телевізором, коли я збирала ось цією розовою рукавичкою. І коли розібрала цей декор, таке враження, що додому прийшло свіже повітря. Ось на повні груди можна було вдихнути цим свіжим повітрям, тому що якось видавалося, що тісно є, коли ось цей весь декор довкола тебе лежить, весь декор тебе так оточує. Таке враження, що ось цей простір дуже такий замкнений, немає повітря, дуже якось тісно видавалось. А коли це все порозбирав, таке враження, що все очистилось і все освіжилось. Дійсно, ось я відчула, що можна дихнути на повні груди. Дуже мій крестяник допомагав мені розбирати ялиночку, як бачите. Я йому подавала ось ці всі іграшки, всі наші прикраси, які були на ялиночці. В другий ящичок собі складала вже іграшки скляні такі, тому що в нас на горі ялиночки були скляні іграшки, коли ми прикрашали, а внизу я вже від серединки повішала іграшки пластмасові, які ми спеціально докупляли, щоб дитина, коли буде брати, не поранилась. Не так всього було б шкода, якби розбилося, як те, якщо б хтось поранився. Тому на горі у нас були скляні іграшки, також посередині також такі сосульки висіли скляні, а внизу вже ми давали пластмасові іграшки, також дуже красиві. Показувала вам в покупках, які ми купили цього року, бо в нас дійсно пластмасових іграшок майже не було на ялиночку, тому нам доводилось майже все купляти.
І Крістіанко віддавала пластмасові іграшки, квіточки, різний такий декор, який не розбивається. Він складав в одну коробочку, а я вже скляний декор сама складала в другу коробочку. Дуже йому сподобалося мені допомагати. Він постійно був при мені, коли я розбирала цю ялиночку. Дуже йому подобались оці гірлянди, які світили на ялинці. В загальному йому дуже подобається різне світло, коли воно світиться, мругає. Коли ми їдемо по дорозі, чи десь він взагалі бачить якісь лампочки. Дуже йому сподобається освітлення, і він хотів ще раз включати оці гірлянди, коли я навіть їх закручувала, щоб їх поскладати. Таке враження, що він не дуже і хотів, щоб цю ялиночку розбирали. Я йому, звичайно, говорила, що наступний рік будемо знову її ставити. Перед тим, як до нас прийде Святий Миколай, що знову будемо перекрашати наш дім до Різдвяних свят. Звичайно, він не розуміє ще, але щось потрібно все одно з дитиною розмовляти, говорити, щось пояснювати. Тут ялиночку вже я складаю, зняла верхівку, вона у мене поділяється на дві частини, верхня частина і нижня. Не могла я тут вже ці гілочки стиснути так, як вони були до цього, тому що дійсно було дуже важко і взагалі руки раняться, коли це все стискати, тому вирішила залишити так, як вона є, лише зняла підставку з-під ялинки. До речі, ялинка наша новенька, купляла ми в цьому році, також вам показувала. І весь ось сезон вона добре вистояла, наші свята. Трошки обтрусилася, але не так сильно, як була попередні роки ця наша старенька. Тому що наша старенька дійсно вже мала роки. Вона дуже обсипалася, і Крістіаник постійно її обскубував. Ось ці гілочки, ось ці колючки, можна так сказати, все він обскубував, тому вона вже була така бідненька. Довелося нам в цьому році купити ялинку. І тут я вже замітаю, вирішила спочатку позамітати, так грубший бруд, тому що не хочу пилососа замазувати ось такими гілочками, хоча він це все позбирає, звичайно, але мені не хотілося. Вирішила спочатку це все гірше позбирати віником на совочок, а потім вже помити підлогу нашим пилососом, нашим помічником. Також відсувала наш диван, тому що потрібно було і там поприбирати. Не прибирала я під диваном вже від свят. На свята у нас були гості, діти. Все було під диваном, дуже багато іграшок було. Щоб було стільки сміття, не скажу, що було, але іграшок мені довелося звітом позабирати достатньо. Тому вирішила, якщо вже забираю цей декор з цієї кімнати остаточно і до кінця, то потрібно все детально поприбирати. З нашого дивану позмітала всі крихти, які були. Дійсно, там було дуже багато крихтів. За кожного дня потрібно було б його пилососити, збирати крихти, тому що з дитиною це не так легко. Заходить Крістіаник з ножками, так, і це все, що на ножки йому начепляється, це все він розносить по всьому дивану, тому нічого не поробиш. Така ось ситуація, потрібно прибирати, слідкувати за чистотою. Якщо є діти, то це ще більше займає, звичайно, і часу, і зусиль, і так далі. Ну, але чого ж ми можемо чекати? Діти – це наше щастя, радість. Ми також були дітьми, кожен мав якісь привички, і добрі, і недобрі, тому все пробачається дітям. Ось, і одразу за цим диваном, коли я його відсунула, вирішила вже не лише попилососити, але й помити плінтуси. Все добре попритирала, плюс попритирала ще по швах і по кутах, тому що пилосос все рівно не дістає 1 см чи 1,5 см, щоб помити ось самі шви під плінтусами. Тому це все гарно також помила, поприбирала і вже позасувала диван на місце. Ялиночку хотіла спакувати, до речі, в цю коробку, в якій вона до нас приїхала, але вона була настільки широкою, що мені просто не вдалося її туди дати. Вирішила її запакувати просто в мішки для сміття. У мене були навіть такі 240 чи 360 літрів, мішки великі. Тому ялинку я запакувала всі мішки, а коробочку прийдеться викинути, тому що вона туди не помістилася. Ось, уже якось не дається так її зложити, як вона була зложена до цього.
Тому всі іграшки винесла я вже на 3-й поверх, як я вже говорила в попередньому відео, і там собі буду їх вже складати. По кольорах я їх складаю: червоний, жовтий, білий, які у мене є кольори, щоб потім можна було легко знайти, щоб все не було перемішане. І в наступному році, залежно в якому кольорі вже ми будемо хотіти собі декорувати свій дім, побачимо, і можна буде легко знайти вже ті всі декорації, не потрібно буде відкривати всі коробки, тому що все буде підписане, який кольор там знаходиться, і не потрібно буде перевіряти. Тут вирішила в гостинній кімнаті навести порядок уже так до кінця. Повитирала також вазонок, дуже він в мене пилом покрився, я якось навіть і не замічала. Хоча кожного дня тут знаходжуся, але якось не дуже замічається ось цей вазонок. Цей вазонок в мене також не любить дуже багато води. Я його спочатку якось, напевно, зачасто підливала, хоча здавалося, що ніби достатньо тієї води, і не замало, і не забагато, але напевно, що сам горщик є достатньо великий, і вода все-таки знизу знаходиться, навіть якщо зверху земля суха, все-таки є вода внизу, тому потрібно його рідше підливати, і цей вазонок мені на кінчиках листочків почав обсихати. Поприбирала свою гостинну кімнату до кінця, також вже казала, що буду знімати своє освітлення з балкону, вирішила також його тут зняти. Допомагав мені мій красяник, він сніг, який лежав на балконі, кидав весь на низ, бавився, поки я знімала. Хоча в мене тут багато часу не зайняло, приблизно 10 хвилин, ось, поки я це все повідчіпала. У мене були ті щипці такі спеціальні, щоб познімати ось це освітлення, тому що воно було закріплене. І змотала просто, положила в упакування, в якому у мене зберігається це освітлення. Це звичайні коробки, в яких ми їх і купляли. Наступного року будемо знову освітлювати наш балкон. Це наша така традиція. Спеціально куплені ось ці гірлянди, щоб освітлювати балкон, тому завжди і кожного року ми їх тут чіпляємо. Багато будинків, до речі, ще освітлення не зняло, світиться, навіть видно з дому нашого, що люди ще освітлюють, не знаю, чи їм так подобається, чи вони просто не хочуть знімати, тому що деякі навіть будинки є, які взагалі не знімають освітлення. Ви собі не уявляєте, але весь рік висить освітлення просто на домі, оці гірлянди, вони не освітлюються. Але люди просто їх не знімають. Не знаю, чи це так просто важко, просто потім прибивати ось ці гірлянди, ті шнурки до досок, так, до даху, чи що. Люди не всі знімають до кінця освітлення з домів і з балконів. Зараз показую вам ось такі мішечки до риби, до м'яса і до овочів. Можна в них смажити. До речі, я їх купила вже давненько. Ще в них нічого не робила, але в загальному ними користувалася. Не скажу, що там щось особливо можна в них посмажити, але мені подобається в них смажити. Можна собі положити ось ці всі овочі чи рибку, м'ясо і підсмажити ось в цих торепках. На сковорідку наливаю трошки олії, також у мене була замаринована форель рибка, і я її вирішила посмажити також в тих торепках. У мене 3 рибки, тобто одна для мене, для чоловіка і одна чоловікові до роботи. Рис відварюю ось в таких мішочках, до речі, мені дуже зручно. 2 порції рису, але вони такі великі, що нам вистачить і мені, чоловікові, плюс чоловікові до роботи, тому що дійсно дуже багато рису там наварюється. І, до речі, дуже зручно дійсно ось в цих торепках рис. Мені він дуже подобається, навіть краще, ніж в звичайний розсипчастий рис. Вирішила також запекти овочі в цьому пакетику. Із овочів у мене нарізана цибулька півкільцями, 1 батат, тому що 1 ще залишився, я вирішила його сюди використати. Цвітну капусту розділяю на ось такі невеличкі суцвіття, взяла шматочок ось такої цвітної капусти. І також додаю ще зелену фасольку, у нас була в морозилці, потрібно її також вже їсти, в загальному потрібно морозилку трошки звільнювати.
замінювати. Додала трішки моркви, але зовсім трішки, тому що батат солодкий, морква також солодка, тому не зовсім буде смачно це їсти, коли буде це все солодке. Ну і зелена фасолька, далі додаємо приправи. Це оливкова олія, сіль, перець і провансальські трави взяла я ще сюди, орегано або тим'яник можна додати. Це все добре перемішуємо. У мене ось підсмажилися ось овочі в цих пакетиках. До речі, овочі я ще не смажила. Смажила м'ясо, смажила рибку, все добре виходить, запеченим, гарним. А овочі перший раз я сьогодні смажила. І хочу сказати, що мені ось ці овочі також дуже сподобались. Вони таке враження, що з гриля. Вони такі підсмажені були, такі досить так, тому що на грилі вони також неоднорідно підсмажуються. Часом може щось і підгоріти, так більше підсмажиться. Не підгорить, а підсмажиться. І тут мені ті овочі також нагадували таке враження, що вони смажились десь на грилі. Ну, дуже смачно вийшло. Рибка з овочами плюс рис. Це така дієтична їжа, можна сказати, в нас вийшла. Ну, але було дуже смачно. Рибка також, бачите, гарно обсмажилась. У мене 2 рибки гарно, а одна була трошки, ну не знаю, чомусь шкірка ось самої рибки мені зійшла. При чищенні ще, коли я її очищала, тому вона не є ось такою красивою, можливо, зовні, але смак від цього не змінюється. Рибку маринувала ще вранці, ввечері поставила її розморожувати, тому що рибка вона заморожена. І вранці вже замаринувала в приправах приправа для риби, приправа для форелі з кропом. Також сіль, перець і обов'язково додаю соку лимона. До речі, соку лимона якось не жалію. Можете дати так досить багато навіть соку лимона. І якщо в мене є тим'яник, розмарин, то можу додати ще ось таких приправ. І також ще додавала олії, щоб воно ось маринувалось в олії, тому що потім нам потрібно викладати в ті пакетики, і на сухо це не дуже добре буде, тому добре, якщо рибка трошки буде така жирніша в цих пакетиках, вона краще якось смажиться. Дівчатка запитували мене про миючий пилосос, який у мене є, тому зараз буду про нього розповідати. Якщо вам цікаво, залишайтесь далі зі мною. Історію цього пилососа, як ми його купували. Цей пилосос вже має рік. Минулого року чоловік мені подарив цей пилосос на Різдво, тобто я собі сама його вибрала. Він хотів мені купити якийсь миючий пилосос і попросив, щоб я собі вибрала сама модель, яку я хочу, сам пилосос, і він мені вже його купить як подарунок на Різдво. Тож мені не було з ким порадитись. Не завжди добре також порадять вам в магазині. Людина повинна цим користуватися. Щоб вона могла вам порадити, вона повинна цим користуватись, побачити, який буде результат. Що можу сказати? Я начитала дуже багато різних коментарів, відгуків про різні пилососи. Звичайно, є хороші пилососи. Мені дуже подобались пилососи фірми Dyson. Вони, звичайно, високі по ціні, і мені здається, що миючого пилососа там немає. Я зустрічала лише пилососи, які працюють на сухо. Пилососять на сухо, але, чесно кажучи, мені ті пилососи дуже сподобались. Хоча, коли читала відгуки людей, то були навіть такі відгуки, що цей пилосос є настільки легеньким і ручка настільки тоненька, що коли ось пилососять, їм здається, що він настільки делікатний, що ця ручка просто може поламатись. Тобто я не знаю, я його не тримала в руках і не можу вам сказати. Але читала в описах від людей, що дійсно пилосос є дуже делікатний. І там дуже добре, тому що ось сама головка, яка їздить по підлозі, вона може, ручка точніше, вона згинається, вона може зайти під диван, під шафу і пропилососити. Пилосос дуже легкий, маленький, дуже зручний, тобто дуже зручно ним користуватись. Але ця ціна трошки була зависокою, ми не купили, тим більше, що в магазинах, де ми були, пилососа Dyson не було, тому що говорили, що Dyson потрібно замовляти десь з Німеччини, щоб він їхав, тому вирішила я на цьому пилососі не зациклюватись поки що і вибирала між іншими пилососами Samsung, Philips. І між цим пилососом, який у мене є, Бісель, також там є різні моделі. І були в магазині, нам дорадили купити пилосос Philips і також радили ще купляти Samsung, але в більшості ось цей продавець, консультант схилявся до Philips. Хотіла я Бісель, також його запитувала, він мені пояснив так, що Philips є дуже добрим, тому що там є багато насадок, і цей пилосос є легшим, так, щоб пилососити багато насадок, і він працює довше. Я не пам'ятаю точно скільки, чи до години часу, чи якось так.
Ось, а бісель він працює лише 30 хвилин, плюс там насадок взагалі немає. Ось, і він мені порекомендував купити Philips. Так, добре, ми погодились якось так. Бо ми були разом з чоловіком. І цей пилосос приїхав за 2 дні, прийшли ми за 2 дні. Через тих 2 дні я начитала дуже багато різних коментарів, також описів. І ви знаєте, я передумала. Ми прийшли в цей магазин і попросила я, щоб все-таки мені привезли цього біселя, тому що Philips'а я, напевно, не візьму. Хочу все-таки цього біселя, і нехай мені привезуть цього біселя. Добре, погодились вони відвезти назад цього Philips'а і привезти біселя. І за 2 дні все ж таки ми поїхали і забрали цього біселя. Поясню, чому я передумала, тому що Philips, який мінус мені в Philips'і, те, що він має ганчірку внизу, яка миє підлогу. Ви миєте цією ганчіркою, так, нормально пилососите. Далі вам потрібно цю ганчірку знімати з пилососа, оцієї насадки, виполоскувати, вимивати її, знову її вчіпляти на пилосос, миємо далі, знову її знімаємо, миємо і так далі. Не хочу я мити вручну. Я вже купляю для цього пилосос, щоб я не виймала ось ці ганчірки і їх не мила вручну. В такому випадку я можу звичайною мопою помити, звичайною ганчіркою, викрутити її, виполоскати в вітрі і помити підлогу. Для чого мені пилосос, якому знову потрібно ж ту ганчірку знімати, вручну полоскати. Як зараз можна навіть купити собі швабру, яку просто виполоскуєш, маєш клапан на відрі, викручуєш ногою, і ти навіть рук не потрібно тобі вставляти в ту хімію, ось з якою ти миєш ту підлогу і так далі. Для чого це робити? Це був один мінус Philips'у, тим більше, що я почитала також в описах і десь в коментарях, що не пам'ятаю скільки, чи на 12 метрів квадратних, чи що, людина полоскала цю ганчірку 3 рази чи 2 рази. Ну, це вже в залежності від того, яка забруднена підлога, як, наскільки, так. Мені ось це був мінус Philips'у, і вже не зважаючи далі, скільки він має там насадок і що він довше працює, мені просто його не хотілося. По одній тій причині. Бісель коротко працює, лише 30 хвилин, на відміну від Philips'а. І він не має взагалі насадок. Але мені подобається, що там є ця щіточка, яка сама полощиться і миється. 20 секунд, чи 25, чи 30 секунд вона обертається і вона промивається сама. Тобто вам не потрібно її виймати, вам вже в кінці, коли ви помиєте підлогу, ви можете вийняти ту щітку, тому що її потрібно вийняти, щоб вона висохла. І ось ця функція, яка є в біселю, що щітку можеш автоматично промивати, ти можеш собі поставити, там 20 секунд промила, знову помив якусь територію собі, знову поставив, знову щіточка помилась, тобто ти її не промиваєш вручну, тобі не потрібно її виймати. Ти її просто ставиш на ладоварку, як на зарядку, на якій заряджається пилосос, і щіточка миється сама. Ти лише натискаєш кнопочку, промиваєш щіточку і миєш далі підлогу. Але один мінус, що він миє лише 30 хвилин. Зараз показую вам близько, як гарно виглядає цей пилосос. Він дійсно дуже гарно виглядає, дуже сучасно. Внизу у нас є велика масивна щітка, яка миє підлогу. Далі, коли піднімаємось, бачимо поємник, який збирає брудну воду. Далі у нас є посередині кнопочка, якою промивається щіточка внизу. І ось тих 2 кнопочки по боках, це є, коли ми переставляємо на миття килиму і на миття підлоги. Можна собі переставити. На килим йде більша кількість води, а на підлогу йде менша кількість води. Ззаді ось цей поємник, сюди наливається чиста вода для миття підлоги, плюс наливаємо засіб для миття підлоги. Ззаді ось є ось такі кола, на яких їздить ось пилосос. Дуже легко їздить, показую вам, як пилосос працює. Також маленькі кола є під низом. На жаль, я вам не показала вже тут відео, але вони є ще такі маленькі під самою щіточкою. На самій насадці, де знаходиться ось ця щіточка, яка промиває підлогу. Виймаю ось цей поємник на брудну воду. Ось так він у нас розкладається. В цьому самому поємнику бачите, що є ось ще така одна деталь, яка затримує бруд, волосся там. І взагалі ось такий грубий бруд вона затримує на тій сірій деталі. І цей бруд не потрапляє в цей поємник. Також на поємнику є позначка, як ви бачите збоку. Там написано full, і до цієї позначки назбирується брудна вода. Коли назбирується достатньо тієї брудної води до цієї позначки full, пилосос просто автоматично виключається, засвічується на екрані
пилососа, що забагато брудної води, потрібно цю воду вилити і далі можна пилососити. Верхня частина, яка сюди входить, тут фільтр HEPA маємо, також він захищений сіточкою, і ось так легко він просто вкладається в цю частинку. Все, більше тут нічого не потрібно, все виймається. Після того, як ми помили підлогу, можна це все промити. Воно все виймається, все промивається. Ну і вже після того, як ми помили підлогу, можна це все промити і, звичайно, посушити. Фільтр повинен сохнути 24 години мінімум, як вказано від продавця. Так? Далі показую вам поємник на чисту воду. Заливаємо ми воду тут чистенько, плюс заливаємо засіб для миття підлоги. Є позначка, скільки води мінімум залити і максимум залити, плюс позначка, до скільки потрібно налити засобу для миття підлоги. Але ви знаєте, для миття підлоги стосовно, то розрахований засіб саме від фірми Бісель на тієї позначки. Якщо ми використовуємо інший засіб, можливо, потрібно його налити набагато менше, наполовину навіть, тому що цей засіб може дуже пінитись, а якщо буде дуже багато піни, підлога просто не буде промиватись, тому що буде утворюватись сама піна. І тому, коли я користуюсь іншими засобами для миття підлоги зі звичайних магазинів, так, де можна купити, я використовую його, напевно, другу або третю частину цього засобу, тому що дійсно потім підлога не миється, вода не йде, тому що вона дуже піниться. І ось подивіться, зараз ставлю я пилосос на зарядку. Коли ми попилососили, ставимо пилосос на зарядку, промиваємо щіточку, посередині у нас є кнопочка, так, і зарядку також потрібно помити, тому що бруд буде збиратися і на цій зарядці, тому я її промиваю. Плюс, ви знаєте, сам пилосос також я даю до ванної кімнати, до ванни і промиваю ось саму ту рулку, сам ось цей кабель, який знизу йде, через який від щіточки проходить брудна вода до брудного поємника. Я також його промиваю. Просто даю ось такий душ, наставляю так в ванній кімнаті і промиваю сам цей поємник, саму ту трубочку, також промиваю кола в задній частині. І там, де в нас знаходиться щіточка, по боках може також бути різне волосся, яке потрібно звітом вибирати. Ну, в загальному потрібно пилосос після того, як ми помили, добре його попромивати, щоб там нічого не було, якихось лишніх предметів, волосся, бруду і так далі. Зараз вирішила вам також показати, як він буде пилососити. Винесла його на кухню. До речі, на кухні у мене досить брудно, якщо ви бачите. І хочу вам показати, що пилосос дійсно дуже добре збирає ось цей бруд. Інколи, можливо, не за один раз, але за 2 рази він вам точно позбирає ось цей бруд. Плюс, якщо є якісь плями на підлозі, інколи він забере її за 1 раз, інколи потрібно і навіть 5 разів по тій плямі поїздити ним, або просто поставити, щоб сама щіточка крутилась на тій плямі. Тоді пилосос її добре промиє. Це так само, як ви миєте мопою, і вам кілька разів потрібно провести мопою по якомусь дуже забрудненому місці. Це так само і пилосос. Просто вам не потрібно його шарпати туди-назад, просто поставте на цю пляму щіточку саму, і вона сама обертається і промиє вам ту пляму. Тобто не потрібно робити якихось зайвих рухів 5-10 разів, 15 разів, щоб помити ось цю одну пляму. Зараз я промию підлогу і покажу вам також, як вона буде виглядати після того, як ми її помиємо. До речі, хочу вже сказати наперед, що підлога в мене була дійсно дуже брудна на кухні. Отже, хочу вам сказати свій кінцевий результат, що будь-який пилосос, будь-який, неважливо, чи він дешевий, чи він дорогий, він буде залишати все одно розвози і різні ось ті паси по підлозі, тому що там є чи щітка, чи ганчірка, яку потрібно прополоскувати або промивати. І деякі ганчірки потрібно промивати з пилососів вручну, а деякі автоматично миються. Все те саме, що мопа звичайна, якою ви миєте підлогу, і її час від часу потрібно сполоскувати. Так само і щіточку, чи ту ганчірку, яка входить на пилосос, її потрібно також виполоскувати. Тому
Якщо це ганчірка, потрібно вам зняти з цієї насадки, виполоскати вручну, але якщо це щітка якусь в біселю, зараз вам показую, то вона автоматично миється. Тобто її також потрібно промивати. І це залежить від забруднення підлоги. Тобто можна промити один раз на 10 метрів чи 2 рази на 10 метрів. В залежності, яка у вас плитка і як вам видно ті розводи. Все одно вам буде залишати будь-який пилосос ті розводи. Тому орієнтуйтесь на те, що потрібно це чекати від пилососа, навіть якщо консультант вам порадить, що ні, не буде нічого залишати, буде, тому що це звичайна ганчірка для миття підлоги. Її потрібно все одно промити, тому що вона брудна, коли ви миєте підлогу. Плюс хочу додати те, що коли я купувала пилосос, консультант мені в магазині сказав, що немає пилососа, який би сушив підлогу до кінця, так? Тому що я ось начитала, що пилосос 3 в одному. Це він миє, пилососить і сушить підлогу. Тобто я думала і уявляла, що він буде мені висушував одразу підлогу після мого миття, так? І навіть не знала, як цей процес відбувається, думала, що це висушить і ніяких розводів не буде. Немає пилососа, він мені сказав, який вам би висушив підлогу до кінця. Завжди підлога буде волога. То, що там говориться, то говориться, пишуть, якби. Він витягує дійсно бруд, він краще миє, ніж сама мопа, швабра. Але щоб підлога залишалась сухою, вона ніколи не залишиться сухою. Вона завжди буде вологою після миття пилососом. І те, що там пише в описах, деколи ми читаємо, це дуже багато пише такої неправди і перебільшення. Чесно кажучи, дуже багато потрібно начитатись, також почитати різні відгуки, описи, порівняння, подивитися різні відео, як миє цей чи інший пилосос, тобто, щоб щось знати. Тому я вам щиро ось це все розказала про цей пилосос. Подивіться ще раз, яку ми маємо плитку, показую її так спеціально зблизька вам, щоб ви орієнтувались. Ой, на тій плиті мені так не видно цих розводів. Дійсно, коли я от йду на повний зріст, я не бачу тих розводів, не видно їх, дійсно. Коли починаю дивитися десь під кутом, то так я їх побачу. І то мені потрібно було ось ту камеру так налаштувати, щоб вам показати. Ось зараз вам показую, видно ті розводи, так? Хоча підлога та дійсно була дуже брудною, дійсно брудною була, тому що мені багато навіть часу зайняло, щоб її попилососити. Але коли ти стоїш і йдеш на повний зріст, і нічого там не видно. Тобто підлога чистенькою виявляється. І також вже в кінці відео покажу вам також матову підлогу, яка у нас є. На тій підлозі це взагалі дуже буде видно ось ці розводи. Тому що я вже пилососила не один раз, і коли ви помиєте звичайною мопою цю підлогу, вона буде чистенькою і блискучою, яку ви побачите ось зараз в цьому відео. А коли ви помиєте пилососом, то буде просто страшне, що це буде відбуватись, тому що пилосос більше витягує цього бруду, більше якось це промиває і цей бруд залишається. Потрібно знову ж таки щіточку промивати декілька разів, щоб помити таку підлогу. Ось, тому вже кожному для себе вирішувати, чи хоче він цей пилосос чи ні. Ніби видається, що він дуже зручний, дійсно полегшує прибирання. І як то кажуть, що я легше помию мопою, це буде швидше. Не буде швидше, тому що ви повинні перед тим, як помити мопою, позаметати віником, це також займає часу багато. Потім потрібно помити мопою, носити з тими водами, полускати і так далі. Тобто приблизно це займає один і той самий час. Тобто те, що помити пилососом, займає якийсь час, і щоб помити мопою, також займає якийсь час. Це одне й те саме. Мені здається, що на час це виходить приблизно одне й те саме. Тому що, як я казала, мопою, щоб мити, потрібно перед тим позамітати. А пилосос, він одразу і пилососить, тобто він втягує цей бруд, який є на підлозі, так і одразу ви миєте. Щоб він сушив, він не сушить. Підлога залишається все-таки вологою, і коли вже висихає, то тоді вже видно ваші якісь розводи, як там їздив пилосос, як ви там пилососили. В кінці цього відео покажу вам ще таку матову плитку, яка у нас є в котельні. І ви знаєте, якщо у вас така плитка, то раджу взагалі цього пилососа не купувати, тому що дійсно на ній настільки видно різні розводи. Це просто даремна покупка, буде краще вже помити мопою, тому що як ви не старались, навіть якщо ви будете
промивати щіточку, все одно якісь розводи буде видно, і це дуже негарно і не естетично буде виглядати. Ось така плитка, яка в нас є в котельні, бачите, вона зараз блистить, вона помита мопою, але коли помити її пилососом, все зіпсується, будуть дуже великі розводи. Моє відео підходить до кінця, буду з вами прощатись. Дякую усім за перегляд, мені було дуже приємно провести свій час в вашій компанії, надіюсь, відео вам сподобалось. Підпишіться, будь ласка, на канал, також поставте лайк, пишіть свої коментарі, мені буде дуже приємно, буду вам за це дуже вдячна. Мирного неба над головою, міцного здоров'ячка і щоб все у вас було добре. Па-па!